Спочатку, будь ласка, представтеся. Владлен Орлов, кандидат історичних наук, провідний науковий співробітник Полтавського музею авіації і космонавтики. Розкажіть, будь ласка, про цю виставку. Що за виставка? Що за... Назва сьогоднішньої виставки «Старий Новий рік у Лещатах пам'яті». Наша виставка і наш захід буде відбуватися в ретро-стилі. Ми хочемо продемонструвати унікальну, надзвичайно цікаву, важливу для нас колекцію відомого нашого полтавського колекціонера Юрія Мельхова, яка поєднує космічну тематику із темою Нового року, святкування. І це надзвичайно цікаві поштові листівки, які демонструють не лише, дарують нам гарний настрій, а й демонструють певну політику, демонструють розвитку науково-технічного прогресу. Показують події 61-го року, події польоту першої людини в космос Юрія Гагаріна. Демонструють інші цікаві події через призму гумору. Хочу наголосити, що в цій залі представлено 85 відповідних листівок. Також буде продемонстровано упродовж заходу близько 60 ялинкових прикрас повоєнного періоду, 40-х, 70-х років уже минулого століття. Ми хочемо показати важливість цього свята. Хтось пам'ятає цей день як День Святого Василя, інші як дивне таке поєднання слів, гра слів, Старий Новий рік. Але кожен із цих груп має пам'ятати про позитив, який несе цей день. Скажіть, будь ласка, чи до цього презентували вже такі подібні виставки? Це наша прем'єра, можна так сказати, це перша презентація цієї колекції. Ми дуже будемо сподіватися, що справді не остання. Доколи триватиме виставка? Наша виставка буде тривати до 28 січня. Ялинкові прикраси хто приносив? Це наукові співробітники нашого музею, зокрема, ваш скромний слуга. Розкажіть, а от чи залишаться деякі із презентованих експонатів, можна так сказати, в музеї? Все можливо. Тобто ніхто не казав, що можливо там іграшку або листівку залишить, що 100%? Щодо колекції, якщо ви ставите мову про унікальні листівки, вони у нас зберігаються. Пан Юрій Мельхов – це відомий меценат, який надає свої унікальні речі багатьом музейним закладам. Щодо ялинкових прикрас, це, я повторюю, це можливо.